Європейську солідарність у Львові представить нардеп Олег Синютка. Він публічно заявив про те, що кандидуватиме на посаду мера Львова. Настав час Львова – назва програми, з якою Олег Синютка йде на мерські вибори. Нардеп вбачає стратегію розвитку Львова в промоції культури та традицій, поверненні історичної пам'яті та, головне, в створенні комфортних умов життя для усіх львів'ян. Перші завдання, які поставив перед собою кандидат – будівництво доріг, шкіл, дитячих садків і облаштування громадського простору в місті. Без Львова немає України, тому що Європейська солідарність – це не просто українська партія. Це партія львів'ян, це партія українців, це наша партія, з якою ми разом підемо до перемоги. Ми повинні перемогти. Ми підемо на місцеві вибори, і Європейська солідарність переможе на місцевих виборах. Львів був і залишається форпостом українства, як стверджують лідери Європейської солідарності. Саме Львів має дати відсіч російському наступу, а місцеві вибори – це чергова битва за національні інтереси та гідне майбутнє. Відстоювати Україну на місцях повинні сильні лідери-патріоти, які зможуть протистояти олігархічним слугам. Щось я дуже не чув рішучої позиції міської влади. Навпаки, поточна міська влада займається підлобузничеством і намагається притягнути до себе увагу і захист некомпетентної зеленої влади з Києва. Так кого ця влада представляє? На мою думку, точно не львів'ян. Такої кількості людей з часів Революції Гідності не було на львівському майдані. Львів'яни ж переконані, вони не схибили на президентських виборах, продемонструвавши свою проукраїнську позицію. Для мене дійсно було дуже важливо відчувати, що з нашою країною рахуються на європейській арені, на міжнародній арені. Якось відчувався розвиток і науки, і освіти. Зараз якось трохи все зупинилося. Єдина сила, яка потенційно може вести дійсно нас, як львів'ян, і Україну до європейських цінностей, це є євросолідарність. Треба слухати, вибирати, прислухатись і, можливо, прийняти правильне рішення, бо нам вже давно його пора прийняти. Повноцінний розвиток Львова неможливий без розвитку та євроінтеграції всієї України. Та поки державна влада, на думку проукраїнських нардепів, гальмує український поступ, врятувати країну від занепаду можуть лише управлінці на місцях. Нагадаю, Олег Синютка – народний депутат України від фракції «Європейська солідарність». Він 5 років очолював Львівську облдержадміністрацію. Впродовж його каденції в області збудували майже 2000 кілометрів доріг, відремонтували десятки шкіл, дитячих садочків і сільських амбулаторій. Уже понад рік Олег Синютка разом з проукраїнськими депутатами відстоює національні інтереси країни у Верховній Раді. Олена Кордоба, Андрій Борисов. Час новин. 5 канал. Львів.